Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні надається вашій увазі звіт про діяльність департаменту надання адміністративних послуг Одеської міської ради за 2020 рік. А також інформація про виконання бюджетних програм, у тому числі досягнені цілі державної політики у сфері надання адміністративних послуг, реалізацію якої забезпечує департамент. Департамент надання адміністративних послуг Одеської міської ради як виконавчий орган Одеської міської ради уповноважений організовувати і забезпечувати надання адміністративних послуг. Зокрема, послуг з реєстрації місця проживання, які з квітня 2016 року департамент як орган реєстрації на території міста Одеси надає в рамках децентралізації владних повноважень. Станом на кінець 2020 року через ЦНАП надавались 302 адміністративні послуги, які умовно розділені на 5 груп. Адміністративні послуги, які надаються органами державної влади, органами місцевого самоврядування, документи дозвільного характеру, інші адміністративні послуги, повідомлення та скарги, а також договори і угоди, що укладаються представниками суб'єктів господарювання. ЦНАП надає адміністративні послуги одеситам у головному офісі Центру надання адміністративних послуг за адресою міста Одеса, вулиця Косовська, 2Д. Та в територіальних підрозділах. У будівлі головного офісу за адресою Косовська 2Д загальна площа відведена на даний момент для центру 2285 метрів квадратних, з яких понад 1000 метрів – це відкрита зона. 306 метрів переміщень для персоналу, службові, кабінети та архів складають 596 та 318 метрів відповідно. Крім цього, в будівлі організована система охорони, гардеробна, ігрова кімната для дітей та простори холу. У 2020 році відкрито також сучасний оновлений підрозділ в Суворовському районі загальною площею 575 метрів квадратних, де відкрита зона займає більше 80%. В усіх підрозділах центру і у відкритих зонах розташовані зони інформування і самообслуговування, очікування, кімнати матері і дитини, санвузли, в тому числі для осіб з обмеженими можливостями. Приміщення головного офісу ЦНАП з 1 вересня 2018 року працює дитяча кімната, в якій працюють фахові вихователі, під наглядом яких батьки, які прийшли на візит до центру, мають можливість залишити своїх дітей. У 2020 році кімнату відвідали 2126 дітей. З 12 березня 2020 року постановою Кабінету міністрів України від 11.03.2020 номер 211 на всій території України було оголошено карантин. Незважаючи на те, що багато центрів надання адмінпослуг в Україні повністю або частково припинили свою роботу, Центр надання адміністративних послуг Одеської міської ради та продовжив свою роботу та безперервно забезпечував одеситів життєво важливими адміністративними послугами, застосувавши підвищення заходів безпеки. Майже з першого дня введення карантину було організовано роботу електронної черги, яка створила додаткові зручності для одеситів під час запису на прийом, чим упорядковано роботу ЦНАП та забезпечено безконтактне обслуговування населення. Крім запису через інтернет-портал, в кожному територіальному підрозділі департаменту встановлені інформаційні термінали самообслуговування, сенсорні кіоски з роздрукуванням талону запису на прийом. У 2020 році ЦНАП продовжує здійснювати попередні консультування та запис на прийом громадян з одночасним розширенням технічних можливостей для цього. Загальна кількість наданих за 2020 рік консультацій становить більше 210 тисяч, які складаються із звернень громадян до кол-центру, звернень громадян в рамках рецепції, онлайн-консультацій, консультацій в електронному вигляді. Крім цього, в 2020 року загальна кількість записів на прийом становила майже 152 тисячі. У 2020 року для оснащення головного офісу та підрозділів, розташованих у районних адміністраціях міста, насамперед оновленого підрозділу у Суворовському районі міста Одеси, департаментом придбано обладнання на загальну суму 4,3 мільйони гривень. А саме 60 моноблоків, 71 багатофункціональний пристрій, обладнання для забезпечення захисту інформації, 8 сенсорних інформаційних кіосків, 38 шафів картотек для зберігання архівних документів реєстру територіальної громади міста Одеси, меблі для службових приміщень, форманий одяг для адміністраторів фронт-офісу.
Завдяки відкриттю у 2017 році оновленого приміщення центру на Косівській, загальному поліпшенню умов надання адміністративних послуг суб'єктам звернення, оптимізації робочого процесу та безпропинній роботі ЦНАП в період карантину, все ж таки вдалося забезпечити стрімку позитивну динаміку роботи. Так, у 2020 році видано 292 776 результатів адміністративних послуг, що на 77% більше, ніж у 2016 році. Майже 65% від загальної кількості наданих у 2020 році адміністративних послуг складають адміністративні послуги, які надаються департаментам як суб'єктам їх надання. Надано 189 976 адміністративних послуг. На другому місці – послуги, які надаються Головним управлінням Державної міграційної служби України в Одеській області. ЦНАП Одеської міської ради став одним з перших в Україні, в якому було запроваджено оформлення біометричних паспортів з безконтактним електронним носієм. У 2020 році видано 23 422 паспорти громадянина України з безконтактним електронним носієм, у тому числі для виїзду за кордон. Також знаковою подією у 2020 році стало впровадження комплексної адмінпослуги оформлення і видача паспорта громадянина України з безконтактним електронним носієм першій особі у віці з 14 до 18 років з одночасною реєстрацією у Державному реєстрі фізичних осіб платників податків. Загалом надано 1136 послуг. Одним з пріоритетів департаменту на 2020 рік було запровадження пілотного проєкту «Е-малятко», старт якого відбувся 28 лютого 2020 року. Завдяки реалізації даного проєкту батьки мали можливість звернутися до адміністраторів центру одразу ж у пологових будинках, де організовані віддалені робочі місця. Прийом документів в рамках комплексної послуги «Е-малятко» також здійснюється в приміщеннях центру. Впровадження даного проєкту позбавило одеситів необхідності подавати десятки документів до різних установ та організацій. Станом на 1 січня комплексною послугою «Е-малятко» скористалось 2216 родин, які отримали 10306 послуг. У 2020 році департаментом забезпечено надходження до бюджету міста Одеси майже 1,5 мільйона гривень від надання адміністративної послуги з реєстрації, зняття з реєстрації місця проживання особи. Ще 3,1 мільйон гривень у 2020 році до міського бюджету надійшло від оформлення біометричних паспортів через ЦНАП. При цьому у 2020 році надано пільг з оформлення біометричних паспортів у сумі 279 тисяч, які надані згідно з рішенням Одеської міської ради, яким звільнено окремі категорії осіб, місце проживання яких зареєстровано у місті Одесі, від оплати частки вартості адміністративної послуги за оформлення та обмін документів. З вересня 2019 року департаментом запровадження надання адміністративної послуги з надання відомостей про зареєстрованих осіб у житловому приміщенні будинку. А з червня 2020 року надання відомостей про кількість зареєстрованих осіб у житловому приміщенні. У 2020 році адміністраторами ЦНАП прийнято від суб'єктів звернень 21 430 та 3175 заяв на отримання зазначених адміністративних послуг відповідно. Надання відомостей про зареєстрованих осіб та про кількість зареєстрованих осіб користується значним попитом не тільки у громадян, а й у установ, організацій, нотаріусів. Загальна кількість наданих у 2020 році відомостей становить 72 335. Навіть в умовах дії карантину у 2020 році центр продовжує надавати на безоплатній основі адміністративні послуги з виїздом на місце одеситам, які самостійно не можуть дістатися ЦНАП. Та й з дотриманням усіх протиепідемічних заходів здійснив 302 виїзних прийоми. Окреме фінансування на цей сервіс не виділялося. У 2020 році штатна чисельність співробітників департаменту склала 232 особи. Важливу роль в збереженні високого професійного рівня посідає постійне підвищення кваліфікації співробітників. У березні-травні 2020 року департаментом було організовано навчання за професійною програмою з підвищення кваліфікації 15 посадових осіб, яке проводилось фахівцями Уряду НАДУ при президентові України.
Адміністратори департаменту протягом року підвищували свою кваліфікацію на тематичних короткотермінових семінарах та інших тренінгах. Наразі продовжують поєднувати роботу з навчанням 21 посадовець департаменту, здобуваючи післядипломну освіту за спеціальністю публічне управління та адміністрування в ряду НАДУ. Департамент приділяє особливу увагу самонавчанню. Традиційно проводяться семінари, тренінги, організовані керівниками підрозділів департаменту з метою вдосконалення системи надання адміністративних послуг, а також підвищення якості їх надання. Департамент проводить постійну інформаційну і просвітницьку роботу на веб-порталі адміністративних послуг міста Одеси snap.odesa.ua. На сторінці департаменту на сайті міста Одеси, в мережі Facebook та власному телеграм-каналі, де розміщується публічна інформація для громадян, зокрема про порядок адміністративних послуг та про роботу центру. Департаментом зареєстрований YouTube-канал, через який ведеться пряма трансляція з камер відеопостереження, встановлених у відкритих зонах головного офісу центру та його підрозділів. Витрати на трансляцію склали 0,2% від загальної суми виділених асигнувань. Одним з пріоритетних завдань департаменту на 2020 рік було визначено практичну реалізацію співпраці та взаємодії із закладами вищої освіти міста Одеси. У 2020 році, відповідно до підписаних меморандумів про взаємодію та співпрацю у сфері науки, освіти та підготовки кадрів, а також укладених договорів, в департаменті пройшли навчальну практику 76 студентів в закладі вищої освіти міста Одеси. Результатом плідної взаємодії із закладами вищої освіти міста Одеси стала перемога у проведеному Південноукраїнським національним педагогічним університетом імені Ушинського конкурсі та отримання департаментом диплому «Кращий роботодавець року». Департамент у 2020 році також взяв участь у освітньо-інформаційному проєкті «Школа молодого політика» від Молодіжної ради при Одеському міському голові. У 2020 році департаменту було виділено асигнувань на загальну суму 76,8 мільйонів гривень. З них витрачено 70,1 мільйон гривень, з яких 57,6 мільйонів на заробітну плату з нарахуваннями, 8,9 мільйонів гривень на придбання обладнання та інвентарю, 1,4 на проведення капітального ремонту приміщення, розташованого на технічному поверсі будівлі по вулиці Косівська, 2Д. Це 2% від загальної суми витрачених коштів, 2,2 мільйони на інші поточні видатки. Департаментом на 2021 рік визначено наступні пріоритетні завдання. По-перше, збільшення кількості адміністративних послуг, що надаються через ЦНАП. Забезпечення територіальної доступності отримання адміністративних послуг шляхом відкриття 5-го міжрайонного представництва ЦНАП площею понад 370 метрів квадратних за адресою вулиця Дальницька, 2, та реконструкція представництва ЦНАП в Малиновському районі. Вдосконалення сервісу надання адміністративних послуг з виїздом на місце шляхом пошуку інструментів, впровадження сервісу «Мобільний адміністратор». Запровадження надання електронних послуг, подальший розвиток інформаційного веб-порталу адміністративних послуг міста Одеси, зокрема, запровадження особистих кабінетів користувачів, що надасть можливість подати в електронному вигляді заяви на отримання адміністративних послуг. Впровадження електронних послуг з реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання через портал «Дія». Модернізація та інтеграція програмного забезпечення ЦНАП для реалізації інших проєктів, у тому числі для отримання цифрових копій документів осіб із мобільного додатку «Дія». Дякую за увагу.